14 команд з Львова, Одеси, Вінниці, Краматорська і декількох Дніпра стали учасниками традиційного чергового за ліком всеукраїнського юнацького командного відкритого турніру шахів пам'яті колишнього викладача і тренера 9-ї дитячо-юнацької спортивної школи нашого міста Олександра Валер'яновича Сініцина, змагання якого упродовж тижня тривали на базі цього навчального закладу. За два десятиліття свого проведення вони зажили гарної слави неофіційного чемпіонату України серед юнаків і дівчат віком до 14 років. Нині за шахівниці сіли по три юнаки і одній дівчині не старших 2005 року народження, серед яких була одна майстер спорту України Єлизавета Гребенщикова з Дніпра і 14 кандидатів у майстри спорту, які за звичною швейцарською системою розіграли звання переможця і призерів. До честі організаторів, якими увесь цей час виступає дирекція 9-ї шахової школи на чолі з Іриною Тимошенко та залученими нею меценатами, їм вкотре вдалося зібрати доволі представницький склад учасників гравців цієї вікової категорії і зазвичай створити для них і тренерів гарні умови як для проведення матчів, так і вирішення усіх побутових умов притул до дрібниць. Турнір, я ж кажу, прекрасно. Дай Бог, щоб проводились таких турнірів побільше у нас на Україні, тому що дуже добра обстановка. Очень постарались. Молодець, Дніпропетровськ. Или Дніпр, як сказати. Хороший турнір, отлично, молодці. Що стосується боротьби на турніри, то, як з'ясувалося, доля розподілу місць вирішилася десь на екваторі змагань, коли в його переддень другий колектив львівського дебюта, можливо, свідомо, десь маскуючись під найближчий резерв першого, спочатку у другому турі здолав його, потім, не дивлячись на грізну назву, 3-1 переміг ровесників з одеського Катрану, після чого з ідентичним результатом юні леви проковтнули першу команду господарів з 9-ї Дніпровської дитячо-юнацької спортивної школи. Злетівши таким чином на перший рядок турнірної таблиці, дебютанти не поступалися більше ним впритул до завершення заключного 9-го туру. У підсумку, один з головних фаворитів турніру, 9-та ДЮСШ Дніпра, мала задовільнитися тільки бронзовими нагородами, не знайшовши відразу і відповіді на запитання, а чому так сталося і де причина, а можливо це стало закономірністю і справжнім рівнем сил. Мы очень хорошо начали, то есть мы там первую команду разгромили 4-0, потом попали на одесситов, там им слили. И вот, наверное, с одесситов у нас потом вот пошла какая-то игра, что не разобрались в партии. Просто не разобрались, ну типа мы проиграли одесситам, а потом просто не смогли собраться. То есть да, мы потом вроде до половины турнир нормально играли, а вот после половины там вообще ужас какой-то настал. Срібні нагороди дісталися хижакам з одеського Катрану, які випередили дніпровців всього лише на одне очко. Втім, друге місце юних шахістів з Південної Пальміри не задовільнило. Вони вважають його швидше за невдачу і дуже сумують за прикрий старт і поразки у ході нього від головних конкурентів у боротьбі за золоті медалі. Ну, скоріше неудача, тому що ми програли рішаючий матч в середині турніру команді «Львов-2». Это был второй тур, мы очень сильно выложились на первом, в этот день было две игры. В первом туре мы очень выложились с командой Днепр, ну и на второй просто не смогли собраться, проиграли 3-1, и дальше нас Львов не пустил. А переможцем турніру став другий колектив львівського дебюту, який відірвався від найближчого прислідувача на цілих 2 очка, а від своєї першої команди взагалі на 4,5. Що це насправді було, вже немає ніякого значення, хоча рейтинги гравців говорять, що вони дійсно відповідають своєму статусу і ієрархії основних і резервістів. Проте саме останні тріумфували у Дніпрі. Турнір мені сподобався, ну, бо перше місце команда взяла моя. Ну, на першій дошці було важко, але все одно трохи повигравав, трохи попрогравав. У розрізі переможців на дошках, то у юнаків на першій першим даруйте за тавтологію очікувано став майстер ФІДЕ і кандидат у майстри спорту України, багаторазовий чемпіон країни Семен Мітусов з Донецького обласного шахового клубу імені Олександра Момота. На другій сильнішим був кандидат у майстри спорту з другої команди львівського дебюта Дмитро Шевчук. Його колега по навчанню і партнер Богдан Чечкевич не мав собі рівних на третій шахівниці. На сам кінець найтитулованіший гравець змагань, одна з їхніх господарів
40 майстер спорту України з 9-ї дю США Дніпра Єлизавета Гребенчукова святкувала успіх серед дівчат. Не тільки виступом своєї підопічної, але й взагалі рівнем турніру залишився задоволений один з патріархів вітчизняного тренерського корпусу, член виконкому Федерації шахів України, майстер спорту України Євген Чернов, який серед іншого, як і всі наставники з інших видів спорту, поремствував на злощасну пандемію коронавірусу і локдаун, викликаний нею. Сказався карантин, длительное отсутствие практики сказалось, немножко уже дети успели потренироваться, они лучше в чемпионатах Украины, но те, которые не попадали в чемпионат Украины, это сказывается. Сказывается во всех командах, в том числе и в наших командах сказалось. Но, с другой стороны, есть еще и позитивное, если можно в кавычках, позитивное, но в то же время без кавычек. Почему? Потому что появился голод. Вот у ребят есть во многих, я смотрю по многим, не только у ребят, у всех шахматистов, появилась жажда участвовать в соревнованиях. Ну и будем надеяться, что эту жажду будет обстоятельства позволить удовлетворять.